відкрився арт-центр. На одному із недавніх концертів Хмельницького симфонічного оркестру я раптом зловила себе на тому, що от мимохідь спостерігаю саме за нею. І хоча, безперечно, от серед звучання усіх скрипок якось виокремити саме її було неможливо, але я зрозуміла, от що притягувало мою увагу. Тому що вся її постава, пластика, погляд, зосередженість обличчя. Вони говорили про те, що людина не просто от виконує твір у складі оркестру, а що вона пропускає музику крізь себе. Я зараз говорю про скрипальку Валентину Щур, і в сьогоднішньому арт-центрі ми будемо говорити саме з нею. Пані Валентино, от перед початком запису ми перевіряли звук, і ви запитали, що зле чути. Мене дуже вразило це слово «зле», і я подумала, от звідки ви родом? Ви знаєте, я ніколи не замислювалася раніше над мовою. Якась така інертна тенденція, як в домі розмовляли, так і я розмовляла. А коли вже приїхала до Львова на роботу, мене ніхто не сприймав, як то кажуть, за москальку. Питали, де ти, в якій школі ти вчилась, як музикант, що ми тебе не знаємо. Тому що багато таких, такого, з галицького діалекту. Так. А чому? Потім я замислилась, чому так. Виявляється, що мої батьки, тато Сатанівського району, мама Щемировець, при Збручі. І вже от взяти городок Сатанів, Чемирівці, Дунаївці, Кам'янець-Подільський, і мова, і їжа, от святкова особливо, вона дуже подібна до Буковини, до Галицької землі. І я тоді почала задумуватись більше, схід і північ нашої області мають інші якісь діалекти і вбрання, і святкування, хоча всі ми українці. От, до речі, як музикант, ви також відчуваєте, що в кожному слові є якась така своя музика, і що слово, яке слово може бути красиве, красиво звучати, інше слово вже не таке. Як музику, як фальшиве, і як щире, як змістовне, як далекоглядне, як глибочинь, от скажемо. До речі, от ви сказали глибочинь. Так, ви знаєте, просто слово з поетичною танкою. От я в юні роки дуже захоплювалася японською поезією, дуже знала багато на пам'ять, коли була в консерваторії, в нас розкішна бібліотека в Одеській консерваторії, і все було доступно, що не треба було нікуди ходити. В чотирьох рядочках цілі століття, цілі віка. А потім я думаю, Боже мій, ну чому українці так багато пишуть, так довго? Поки ти зерноїста не знайдеш, знайдеш у творі точку золотого перетину, треба перечитати дуже багато сторінок. А тут чотири строчечки і глибочинь історії, епохи. Але мені подобається сконцентрована мова, сконцентроване слово. Так само, скажімо, музична форма. Мені також подобається коротко і ясно. От всім відома мелодія Скорика. Чому я до неї звертаюся? Тому що вона на слуху у багатьох. Це став, по суті, всесвітній такий тренд, як нині прийнято казати таке слово. Тренд. Енергійне дуже також слово. Правда? Одна зернина мелодійна, один такт. А на ньому побудована ціла форма, яка зворушує душі, тому що тут закодована трагедія. Але я ще раз підкреслюю, це моє особисте сприйняття, трагедія нашої нації. Тому цей твір не мелодійний, слащавий, він глибоко драматичний. І він зворушує, коли його драматично грати, навіть наш скрипаль, народний артист України, але також світла йому пам'ять, Богдар Которович, коли тільки почав грати цей твір, він його грав так солодко-мелодійно, а потім переосмислив з трагізмом власного життя, він його також переосмислив. А мені чомусь от Бог відкрив сторінку драматизму самого першого знайомства з цим твором. Пані Валентино, а от ви сказали, що
В цьому творі закодована трагедія нації. Мені цікаво, чи для вас завжди важливо знати, от що хотів сказати композитор? Це принципово чи не обов'язково відштовхуватися від того? І не завжди у нас є можливість докопатися і знати, ну, точно, що саме він хотів сказати. Так, ну я ж не запитаю у Баха, що ти заклав в першій сонаті для скрипки соло. Ви розумієте, який би твір ви не інтерпретували, чи це поезія, чи проза, чи музика, пісня, чи танок, важливо знати, що хотів закласти автор. Хоча іноді при виконанні автор, коли слухає інтерпретацію своєї інформації, він не впізнає в хорошому сенсі. Або, може бути, навпаки, не впізнає в поганому сенсі. І тоді він починає розкривати своє кредо, свою душу, своє бачення, своє відчуття, зміст або якусь пережиту сторінку життя, от, і, щоб, виконавець, щоб виконавець виконав і пішов вперед, можливо, навіть. Ну і, напевно, ще також життєвий досвід. От те, що пережив ти. І коли вони ще сходяться вібраційно, енергетично, от тоді інтерпретація твоя стає багатою і цікавою, і зворушливою. Вона магнітить. А якщо тебе послухали, тебе красива лінія звуку, красиво пішла рука, чи красивий крок в танці, але ти вийшов із зали і забув, що ти там був. Тобто ти енергетично не наповнився. Ти побачив, але цього мало. Потрібно справжнє виконання, на мій погляд, це коли ти йдеш, виходиш після почутого чи побаченого, і в цій інформації знаходишся довгий час. Буває, є така інформація, яка супроводжує тебе до останнього подиху. Знаєте, от мені цікаво, коли ви відчули, що можете відважитись на інтерпретацію? Ну, це мусиш робити в училищі швидше всього. В музичній школі це була стихія. Слава Богу, що Бог дав мені темперамент, дав вогонь, дав ту планету. Я народилась під тою планетою, яка мене збуджує. Коли торкаю скрипки, я зразу як запалююся. Я вже забуваю про навколишнє і працює вогнене полум'я. І тому, коли Скорупська мене почула, побачила, я виконувала мелодію Скорика, вона намалювала мій портрет в вогні. Вона каже, тебе побачила в полум'ї. Я з нею не була знайома. Але коли дійсно я виконую цю мелодію, вона звучить 5 хвилин, але я після того, як витиснути лимон. Вона забирає, витягує з тебе стільки енергії, що потім хочеться відпочити. От недавно, весною, цієї весни, в філармонії пройшов дуже цікавий фестиваль камерної музики. І грав мій в минулому студент, дуже талановита людина, Тарас Яропут, грав тріо Чайковського. Після концерту я до нього підійшла поговорити, тому що зазвичай я завжди беру дітлашню, меншу, більшу, і йду за куліси, щоб вони познайомилися з відомими людьми, з талановитими людьми, щоб почули їх слово, щоб доторкнулися і зчерпнули тої творчої енергії, щоб зафотографували з ними і потім, коли підростуть, щоб знали, як проходило їх життя. От ми з цього почали, щоб будувати інтерпретацію, треба бути знайомим з автором, говорити з автором, максимально пізнати його, щоб відкрити його, а все одно його енергія, яка проходить через твоє внутрішнє «я», вона набирається, хочеш чи не хочеш, твоєї власної енергії. І все одно це вже не буде авторство, а співавторство, я би так сказала. От. І Тарас каже, Валентина Григорівна, ну, хоч через 5 хвилин, я після Чайковського не можу навіть говорити. Настільки він вичерпує з виконавця енергію. Колись я потрапила на дуже цікаву передачу про кінорежисерів. І от такий кінорежисер, як Бергман, дуже відомий, сказав, я думав, що кіномистецтво це найвищий вид мистецтва. І вирішив зробити фільм без музики.
в мене нічого не вийшло. І тоді я зрозумів, що музика, і він каже, що музика – це нечто. І це дійсно так. От коли сказано, спочатку було слово, Євангеліє від Івана, і слово було у Бога, і слово було Бог. Дивіться, яка триєдність. І я колись замислилася, це вже коли я почала працювати, і мені доводиться часто говорити, що таке музика. І коли заглибився в думці, думаєш, ну що означають ці слова? Слово не як поняття, а як рух, як порух, як поштовх. А все, що рухається, звучить. Отже, музика. Це нечто, як сказав Бергман. Мені це запало в душу, я давно чула цю передачу, і оцю зернину думки я проношу вже, певно, з десятиліття. Мені дуже імпонує це. Не тому, що я музикант, а тому, що якщо замислитись, це дійсно так. Або уявіть собі, щоб не співали птахи, щоб не дзюрчали струнки, щоб не шуміло море, щоб не вібрували зорі, щоб не шелестіло листя. Це ж все музика. А музичний звук, який виконує людська душа і фанатична душа, то це чарівний, це дуже потужний магніт. До речі, я також хотіла вас про це запитати. От як ви для себе якось розмежовуєте? От, наприклад, є музика, і от є те, ну, я називаю це шумами, те, про що ви говорили, цвіркун, співають птахи, чи наливаємо воду в чашку. От в цих шумах також може бути своя музика. Як музику. Так. Я можу, знаєте, монотонність хвилі слухати годинами. І разом з тим монотонність в маршрутці я не можу слухати. І водії не розуміють, як вони шкодять своєму здоров'ю, тому що це різні вібрації. По-перше, тут грають так звані самограйки. Неживий ритм, де людина може пригальмувати рух мелодії, прискорити, стабілізувати в якомусь часі. А тупий ритм машини, він руйнує центральну нервову систему. Це доведено лікарями, які займаються цим. Чому найбільше аварій здійснюють власні водії маршруток? Я коли роблю зауваження, на мене дивляться як на хвору людину. Я кажу, ви мене зрозумієте, я ж не на дискотеку прийшла. Якби я прийшла в нічний клуб, де є дискотека, і сказала, вимкніть музику, на мене б дійсно подивилися як на хвору людину. Але в маршрутці, чи в якомусь бусі, чи будь-де, в потягу, це недопустимо. І взагалі, де є зібрання людей, відправною точкою культури є тиша. Тому що от для мене тиша – це найпотужніша музика. От тут ти почуєш симфонію космосу. От якби хтось почув, що я кажу, і задумався над цим, він би був переконаний так само, як і я. До речі, вчора чула грім, і я от собі подумала, як гарно звучить, от який цікавий звук. Це музика, і вона різна. А як іде, а як ритміка відбувається, як відгомін іде від удару потужного. І кожен раз по-різному, і воно нас не гнітить. Воно викликає тривогу, викликає страх, викликає якісь гаму почуттів. Але хочеться сказати, шановні наші водії, задумайтеся над тим, що ваша музика, ваша професія – це музика металу. Ви повинні чути, наскільки справно він звучить, щоб не втрутитися в аварію. Пані Валентино, а як от ви для себе визначаєте гармонію? От, напевно, для когось якісь речі гармонійні, для когось негармонійні. От для вас, от що служить тим індикатором? Ну, бачите, як ви сприймаєте кольори? По-перше, і планетарний зв'язок грає роль. Ми підвласні, ми не вибираємо кольори. Це даність, ми її отримуємо з народженням, зачаттям з народженням. От скажімо, я не скажу, що я не люблю синій колір
чи блакитний, чи там фіолетовий, але це не мої. Я чорний, білий, жовтий, червоний. Оце моє. А моя мама темно-синій, світло-синій, рожевий, ніжні, то не ми по гороскопах різні. І от недавно мені трапилась до чтива книжечка «Астрологічна медицина». І хтось із стародавніх греків сказав, не пам'ятаю хто, лікар, який не займається астрологією, дурень. Тому що дійсно, а це, що тут можна зрозуміти і треба розуміти, мені здається, частоту вібрацій. Якщо частота вібрацій не сходиться з лікарем, він тебе може і не вилікувати, а залікувати в гіршу сторону. Тут зерно правди є, і його можна розвивати. І в кожнім разі мій настрій такий, що я не творець. Отже, я не маю права заперечувати і руйнувати. Навіть те, що ніби я створила своїми руками, це не моє творення. Через мене пройшла ця енергія, через мене пройшла ця інформація. І навіть до свого витвору я повинна відноситись дуже обережно. Пані Валентино, ви знаєте, от мені ще цікаво, ви можете згадати, чи ви от колись взагалі задумувались над тим, от як змінювалося ваше відчуття і розуміння музики? Ну, я не знаю, починаючи з якого віку, ну, можливо, чи з трирічного, чи з якого ще. От як це змінювалось? О, я вам скажу. Коли я була ще в підготовчому класі, не вперше, а 7 років брали підготовчий клас, зараз 5-6 беруть, от, музична школа, ну так, як і дотепер, існує абонементна система відвідування філармонії. Ну, філармонія колись так потужно не працювала, як тепер. Так, час міняється. І відбувся перший міжнародний конкурс Чайковського у Москві. Це була подія всесвітнього значення, тому що ніякі міжнародні конкурси класичні в Радянському Союзі не проводились. Це була така політичний пункт, потужний. І при всьому тому наші музиканти перших місць тоді не взяли. Ван Кліберн, американець, якого Рейган дуже любив і тримав якби при своєму дворі, так, якщо можна висловитись, і він до цих пір гастролює, прекрасний музикант. І у нас культпохід в кінотеатр Шевченка, і нам показують перший міжнародний конкурс. Це була подія, я чула викладачі між собою, ой, перший конкурс міжнародний, Чайковського, всі йдемо, відкривається штора кінотеатру. І звучить третя частина концерту Чайковського. Це мені було 7 років. І я заумерла. Я в ті секунді, от як блискавиця, я зрозуміла, що я музикант. Хоча я багато співала в дитячому садку і в яслах, там перша співоча особа, бо мама на один день мене забирали додому, це ж були цілодобові ясла і садок. І за один день мама зі мною стільки виучувала, що коли я приходила, то вихователька каза: «О, сідаємо всі в коло, Валя йде. Зараз будуть нові пісні, або нові казки, або нові якісь вірші». Отак було. А зараз кожен день забирають дітей, але пасивно до них відносяться. Не можна. Якщо ти створив, продовжив людську природу, ти повинен вмерти заради того парістка. На превеликий жаль, більшість цього не розуміє. Да, дав наїстися, вбрав його в джинси, вже він модний, вже він крутий, досить. Ні, цього не досить, це все зайве. Книжки, я коли кажу: «Мамо, я хочу лижі». Закрий писок, в тебе є скрипка і книжки. Пані Валентино, а от у вас була така мрія зустрітися з кимось із відомих композиторів, ну, чи, можливо, виконавців? А в мене була велика мрія зустрітися і бути близькою з професором скрипки і ученицею Ойстраха Ольгою Пархомінка, царство їй небесне. У нас були дуже близькі стосунки. І ми з мамою з мого дитинства ніколи не пропускали її концертів. Ми їздили до Києва спеціально на її концерти.
Я їздила, коли вже вона переїхала до Мінська, я постійно на її сольні концерти їздила до Мінська. Коли вже вона переїхала в Фінляндію, ну, в Фінляндії я на концерти не потрапила, але вона каже: «Валя, поки я жива, я хочу з тобою зустрітитися». Це я і професорка Львівської консерваторії Лідія Остапівна Шутко. Ми вдвох їздили ще в Фінляндію. Оце була мрія дитинства, і вона здійснилась, тому що вона мене, ця мрія, ніколи не покидала. Отже, якщо хочеш, щоб щось здійснилось, треба дуже активно мріяти. Мріяти вогненно, і воно відбудеться. Я зустрілась в своєму житті запізно, але ніколи не буває пізно. Бог знає, коли є пора. І він дає той день, посилає. Тому ніколи не треба розчаровуватись. О, я то хотів, а не отримав. Бажай далі, отримаєш. Я вже після консерваторії, і я її спостерігала її роботу дуже близько, потім кажу: одне діло спостерігати. Я би хотіла пропустити енергію вашого слова і знання через себе безпосередньо. Якраз ми були з нею на відпочинку в Одесі на морі. І вона каже: ну давай, Валя, начнем. І в мене такі текли сльози, як кулаки. Я це студентам розказую, що ти прийшов в училище, в школу, в школі ти вчився, ти дивився на школу, ну, бо мама заставляє, бо та, не тому, що ти хотів наїстися і бавитися. От. А коли ти вже свідомий і знаєш, що вся школа науки вже за плечима, і також помилкова думка, не треба так мислити і руйнувати самого себе. Школа життя є таке поняття. І от кожен день повинен бути наукою. Якщо день пройшов пусто, я кажу, якщо ти подивився кінострічку і не став мудрішим, чи добрішим, чи більш щирим, чи там не відняв від себе якісь недоліки, ти даремно прожив день. Якщо ти з кимось поспілкувався і не задумався над своїм внутрішнім «я», як каже Амонашвілі, ти почистив своє серце. Це він нам оповідав езотеричну байку. Серце не серце фізичне, а внутрішнє зерно. Ти його почистив, він повинен бути як ясний світильник. Бо без цього світильника життя припиняється. Це ж не за життя. Кав'ярня, дим. Хоча там часом народжуються цікаві думки, цікаві речі, але все добре в міру. Міра. Що твориться на світлі, і чим більше світла, тим довше життя. Ви знаєте, мені дуже шкода, що часові рамки моєї програми не дозволили розпитати Валентину Щур про багато чого ще, про що б я хотіла розпитати саме у неї. Вже після цього інтерв'ю я от ще кілька днів прокручувала у пам'яті якісь її слова, спостереження. От те, що вона розповідала вже після того, як зупинився запис. І ви знаєте, я подумала, що от той мій день, він був прожитий недаремно, тому що він був насичений спілкуванням з багатогранною, цікавою, пристрасною, простою, світлою і доброю людиною. І от останнє – це, власне, не стільки моє спостереження, як от відгуки тих людей, які так чи інакше колись з нею пересікалися. Побільше б таких людей, і було б непогано, якщо б про нас хтось міг сказати, ну, приблизно теж. Ну, а я з вами на цьому прощаюся. До зустрічі у наступному арт-центрі. До побачення.